І знову автобусна аварія. На Запоріжжі перекинувся пасажирський автобус «Вольво». Він віз 41 пасажира із Павлограда до Бердянська. За попередніми даними, бус був несправним і водій не впорався з кермуванням. Машина зіскочила в кювет. Там вдарилася об дерево. Постраждало троє людей, серед них 8-річна дівчинка. Їх з переламаними кінцівками ушпиталили. Решту пасажирів пересадили на інший транспорт.